Розслідування вбивства Дениса Вороненкова українськими органами на правильному шляху. Про це в Києві заявила вдова екс-депутата Держдуми Росії, оперна співачка Марія Максакова. Вона зазначила, до розправи над її чоловіком російські спецслужби залучили криміналітет, а в Росії вбивство розслідує той самий слідчий, який сфабрикував проти Вороненкова кримінальну справу в 2011-му. Дениса Вороненкова застрелили 23 березня в центрі Києва. Він переїхав в Україну разом із дружиною в грудні 2016-го. Тут дав свідчення у справі про держзраду президента втікача Януковича. В пам'ять про чоловіка і на підтримку України Максакова оголосила про створення фонду допомоги українським дітям, які захоплюються академічною музикою.